556 будинків у Харкові знову матимуть гарячу воду. Харків'яни мають бути забезпечені цією послугою, тим паче зараз, коли люди і так знаходяться у скрутному становищі через війну й постійні обстріли міста. Для цього працівники комунального підприємства харківські теплові мережі докладають максимум зусиль. Харківських комунальників можна сміливо назвати бійцями тилу щодня. Під грохіт вибухів ворожих снарядів. Вони відновлюють пошкодження на мережі трубопроводів. После интенсивных обстрелов было нарушено электроснабжение ТЭЦ-4, в результате чего в 556 домах прекратилось снабжение горячей водой. На утро 19 апреля подачу электроэнергии возобновили, а сейчас работники ХТС запускают в работу котельную. В ближайшее время харьковчане получат горячую воду. Город должен и будет жить. Тим, часом, і бригади комплексу Харків-водопостачання комунального підприємства Харків водоканал відновлюють пошкоджені обстрілами водорозбірні колонки і ремонтують трубопроводи холодного водопостачання в усіх районах міста. Вода один з найголовніших ресурсів життєзабезпечення мешканців Харкова. Тож налагодження безперебійної роботи системи водопостачання є пріоритетним завданням для підприємства. В мирное время весной и летом мы перекладывали магистрали, а сейчас выполняем только аварийные ремонты, чтобы быстро устранить возникающие нештатные ситуации и оперативно обеспечивать потребителей водой. Ремонтные работы ведутся только днем, поэтому их стараются выполнять быстро и качественно. В частности, вчера бригады завершили восстановительные работы на смотровых колодцах и сетях холодного водоснабжения в Новобаварском, Основянском, Слободском и Киевском районах. Наразі ремонтні бригади комунальних підприємств водоканалу та тепломереж продовжують відновлювати пориви та пошкодження в усіх районах Харкова, знову знов відроджуючи те, що зруйнував ворог. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харківські звісті.